Змагальний сезон 2023-2024 видався дуже складним, проте успішним для спортсменів та тренерів Довгинцівського району. Криворіжці виборювали першість на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. За цей сезон ми отримали 4 майстерів спорту. У нас є призерка чемпіонату Європи, 2 місце. Чемпіонати України у нас 10 призерів і чемпіонів. Також у нас є видатне таке звання, як абсолютний чемпіон України серед чоловіків Антон Авдієнко. Це був дуже насичений рік, було дуже багато змагань, дуже важливих і відповідальних. Ми дуже сильно готувалися. Це були 2 чемпіонати України, багато обласних турнірів, городських та чемпіонат Європи. Це був один з найвеликих моїх турнірів, і я там стала 2-ю. До Дня фізичної культури та спорту в Україні, який святкують у 2 суботу вересня, у Довгинцівському райвиконкомі відзначили грамотами, кубками та особливими нагородами кращих фізкультурників району. Сьогодні напередодні Дня фізкультури і спорту ми запросили наших кращих спортсменів, тренерів, ветеранів спорту для того, щоб привітати їх в нашому залі. Сьогодні буде нагороджено біля 30 представників спорту. Це наша гордість. У час повномасштабної війни усі дитячо-юнацькі спортивні школи продовжують готувати чемпіонів, незважаючи на об'єктивні складнощі. Районні нагороди тільки мотивують спортсменів до нових перемог, кажуть тренери. Нам дуже приємно, що наших спортсменів місто не забуває, відзначає їхні досягнення, бо для спортсменів це дуже важливо, бо вони тренуються, постійно в них якісь там то учоба, то тренування, і коли їхню працю поощряють таким образом, це дуже, дуже приємно і спортсменам, і мені як тренеру. Юлія Вітряк, Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.